Олексій Губський у 2015 році пішов добровольцем на війну. Служив в окремій добровольчій чоті «Карпатська Січ». Пригадує військову службу. Ми тоді воювали в районі Донецького литовища. Потім наш підрозділ вже був у складі 93-ї бригади, і ми продовжували. Тобто ми всім підрозділом туди влились. Наш підрозділ був здебільшого саме з добровольців. Тобто я був впевнений в цих людях, там познайомився, дуже переймався через те, що нічого не знаю про військову науку, скажімо так, і про якісь військові дії. Але по факту це була така дуже сімейна. Такий сімейний, скажімо так, підрозділ. Тобто всі були з перших хвилин прийняли як рідного, і далі було тільки краще. Чекало повернення чоловіка з зони АТО дружина Олексія Марина Губська. Це було дуже важко, тому що коли він пішов на війну, я була на 5-му місяці вагітності. Я відчувала себе покинутою, мені було важко засинати вночі. І я взагалі нічого не хотіла, і весь мій сенс життя був в тому, щоб він просто повернувся, щоб він захистив мене, захистив нашу дитину. Це взагалі нова сторінка нашого життя. Це дає змогу відволіктися від якихось таких внутрішніх питань, те, що ти, можливо, ще не до кінця пережив і зрозумів. Тут ти включився в роботу, і у тебе вже немає часу просто аналізувати якісь негативні моменти. Кафе відкривали власним коштом. Очікують, що їхньою основною аудиторією будуть ветерани антитерористичної операції та операції об'єднаних сил, волонтери та переселенці. Мають на меті створити позитивний образ ветерана. Знайомити людей з АТО і АТО з людьми, тобто люди, які прийшли з АТО, багато є якихось стереотипів, ми їх ламаємо, ми показуємо, що ми не просто якісь там психи, ми можемо бути звичайними людьми, які теж хочуть бути частиною суспільства, але робити акцент на те, що треба знати свою історію і треба за цим слідкувати. Окрім традиційних європейських страв, пропонують і особливе меню. А ще ми будемо робити спеціальні страви для людей, які сумують трошки за, скажімо так, за армійською їжею. В плані це буде якісь такі позиції, які будуть тематично подаватись і в котелках, і подобному роді, щоб згадати, скажімо так, трошки з ностальгічною ноткою. У закладі працюють два кухарі та два бармени. 26-річна Юлія Рош – переселенка з Донецьку. Живе у Миколаєві 5 років. Барменка. Народилася я також в Донецьку, потім, коли розпочалися бойові дії на цій території, я виїхала та приїхала до Миколаєва та стала працювати в барах, закладах подобного роду. І живу тут, тому що там не можу. У всіх є своя історія, своя якась невиказана біль, так скажемо. І ми в цьому закладі сприяємо тому, щоб усі ветерани та просто люди відчували себе дуже комфортно. В закладі є тематичний куточок, полиця з військовою атрибутикою та книжками про події на сході України. Наприклад, попередження про міни було зняте з мінного поля, про яке ми не знали. Ми пройшли через це мінне поле. Це, скажімо так, камінь в бік попередників, після яких ми зайняли позицію. Нас про це мінне поле не попередили, ми через нього пройшли. На ньому ми вже помітили, скажімо так, небезпеку. Ми вийшли з іншого боку цього поля, вже обережніше, звичайно. Без всяких трат, без нічого, але на пам'ять, скажімо так, ми помітили це поле, його потім демонтували, а табличку цю на пам'ять про таку подію все ж таки ми взяли на згадку про холодний піт, який був, коли ми проходили. Прийшла сюди випити кави Олена Горячева. Дуже цікава ідея. Для Миколаєва це перша ідея, я думаю, що не остання. І цікаве рішення дизайнерське, додавання якихось мілітарі речей. То думаю, що вони будуть розвиватися, у них буде це гаразд. І кава, до речі, дуже смачна.
Тиждень заклад працював у тестовому режимі. 20 квітня відбудеться офіційне відкриття кафе. Світлана Кльосова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.